люди, тільки що завершився, ну, для вас, да, завершився чемпіонат України. Сьогодні завершилося, але, тим не менше, три золоті медалі вже є. Ну, впечатлення, да, все ли вдалося, ну, ви залишаєтесь з номером 1 женського каної України. Як все пройшло для вас, по відчуттям? Пройшло все, в принципі, нормально, на тому рівні, наскільки я зараз себе почуваю, я, в принципі, задоволена, тому що я себе не дуже добре почуваю, я трошки захворіла, і от, в принципі, задачу мінімум я виповнила, просто виграти, в мене не стояла задача там показати якийсь результат, тому що я і не готувалася на ці змагання, тому що і підготовки не було, ми приїхали з чемпіонату Європи з Італії, я взагалі два дні вдома сиділа, на тренування не ходила, опять-таки з-за того, що я захворіла. Тобто не підводилась на ці змагання зовсім, я просто стала і виступила, наскільки я готова була. Дуже цікавить ваші двійки з Настею Четвіряковою. Як пройшла дистанція зараз на цих соревнованнях? Дистанція пройшла спокійно, ми настроїлись просто на виграш, також не було в нас ніякої цілі там показати максимальний результат, там розвести і так далі. Тим більше я ганялась одиночку в фінал, і зразу через півгодини був фінал в двійці. І от я їхала в двійці, я розуміла, що потрібно просто спокійно проїхати, без темпу, без нічого, і виграти, і все. І, тобто, все нормально. Как вообще вам работается в двойке? Двойка две правых, новоиспеченная, да, в этом году. Как вам это? Мені подобається, нам подобається, лодка їде, це головне, і будемо працювати далі. Ми хочемо покращувати і покращувати наш результат. Можна ли це та двойка, ну, можна рано говорити, з цією двойкою зв'язувати якісь олімпійські надіжди в Токіо? Як ви вважаєте? Як ви на це? Звичайно, можна. Ми працюємо. Якби все, в принципі, реально, я думаю. Остається два старти для вас. Ну, оба чемпіонати міра, молодіжні, вже буквально скоро, через неділю-дві. І чемпіонат міра взрослий. І як будете підводитися, які цілі ставити? Ну, цілі, як завжди, самі максимальні. Звичайно, хочеться зацепитись за медалі вдвійці, звичайно, на олімпійській дистанції. Також хотілося б і 200 проганятись вдвійці. І за одиночку також я б хотіла добре виступити. Ну, правда, я не знаю, які я дистанції буду ще ганятися, чи я піду всі, як завжди, 4 дистанції, чи якусь прийдеться відмовитись дистанцію йти, не знаю. Ну, будемо працювати зараз. До молодіжного чемпіонату світу не так багато часу залишилося, але я думаю, що ми встигнемо нормально себе підвести, війти в форму хорошу. Добренько.